Вітаю на 9-му каналі. Випуск новин. Мене звати Оля Василець. Далі найважливіше в Україні та на Дніпропетровщині на цю годину. На Донбасі за минулу добу збройні формування Російської Федерації 10 разів порушили режим припинення вогню. Про це повідомляє прес-центр операції Об'єднаних сил. Втрат серед українських військових унаслідок ворожих обстрілів немає. За даними розвідки, 19 травня наші військові поранили 3 російських окупантів. А в селі Олексіївка Нікопольського району надзвичайна ситуація. Секція мосту через Олексіївську затоку Каховського водосховища обвалилася разом із фурою вранці 20 травня. Вантажівка повисла на краю, під воду пішла задня частина. На цей час маємо офіційну інформацію, що ніхто не постраждав. Наразі на місці працюють правоохоронці та рятувальники. Чому так сталося, запитали у власника споруди служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області. Відповідь фахівця почуєте вже у вечірньому випуску новин на 9-му каналі. За весь час пандемії на коронавірус захворіли 19 230 українців, з них майже 6 тисяч – одужали. 564 людини померли. За останню добу виявили 354 інфікованих, серед них 28 дітей та 61 медпрацівник. Госпіталізували 112 осіб. За попередню добу здійснено 8568 досліджень методом ПЛР. Якщо говорити в розрізі регіонів, то за останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстровано в Чернівецькій області – 54, в місті Київ – 51, а також в Волинській області – 41. На Дніпропетровщині станом на ранок 20 травня нараховують 849 хворих на COVID-19. 116 мешканців регіону вже одужали, 13 померли. За минулу добу лабораторні дослідження коронавірус підтвердили ще у 6 осіб – одного мешканця Кривого Рогу та 5 з Дніпра. Загалом майже половина інфікованих саме в обласному центрі – 346. Ще 14 з підозрою на COVID-19 вони очікують результатів у 21-й інфекційній лікарні. Подолати хворобу зміг 91 пацієнт. На сьогодні в 21-й лікарні на апаратах штучної вентиляції легенів знаходяться 4 пацієнти. По роботі мобільних бригад, як ви знаєте, з 3 квітня у нас активно працюють мобільні бригади по обстеженню на коронавірусну інфекцію по місту. Пацієнтів було зроблено 953 виїзди, таким чином було вже обстежено 3320 пацієнтів і із них отримано позитивних результатів 258. Збільшити кількість ПЛР-тестів на COVID-19 в обласній лікарні імені Мечникова днями з'явилися нові високошвидкісні центрифуги. Нове обладнання для лабораторії лікарні подарував голова обласної ради Святослав Олійник. Чиновник розповів, за рахунок бюджету допомогти установі було б значно довше, а обладнання потрібне зараз. Нове американське обладнання – це дві високошвидкісні центрифуги. Вони, за словами фахівців, допоможуть збільшити кількість проведених ПЛР-тестів приблизно на 50%. Ці апарати допоможуть нам ускорити цей процес, діагностувати найбільш складні захворювання. Це і ковід, і SARS, і всі різні вірусологічні болезні, які передаються воздушно-капельним путем. Ми додаємо робочі місця, але поки ми працюємо вручну. Понятно, що це не рішає для всіх проблем, але ми взяли курс на те, щоб зробити серйозну медицинську таку, на рівні всього государства, медицинську столицю. Тому що у нас є для цього всі можливості, є шикарна академія, шикарний персонал. Як не стати жертвою рейдерів? Це питання актуальне для багатьох підприємців, власників землі та нерухомості. Для вас ми узагальнили поради Міністерства юстиції. Отже, все починається з державної реєстрації. Її можуть здійснювати нотаріуси, райдержадміністрації та органи місцевого самоврядування. Комунальні підприємства до цього списку більше не входять. Державний реєстратор повинен мати 3 роки юридичного стажу, скласти іспит Міністерства юстиції, пройти державну перевірку та сертифікацію робочого місця. Щоб не стати жертвою рейдерів, переконайтеся, що ваше право на власність офіційно оформлене в електронних реєстрах, а земельна ділянка має кадастровий номер. 16 липня законодавство зміниться, і на вимогу власника кожен його підпис на майнових паперах буде обов'язково нотаріально завірятися. Інакше
недійсний. Усі зміни в реєстрах щодо вашої власності можна відстежувати у відкритих реєстрах та онлайн-сервісі «Будинок юстиції». Також можна замовити послугу «СМС Маяк». Якщо просто зараз хтось намагається переоформити права на ваше майно і ви дізналися про це, звертайтеся до держреєстратора або нотаріуса. Вони приймають заявки на заборону будь-яких реєстраційних дій. Мораторій – 15 днів. Протягом цього терміну маєте нагоду звернутися до суду. Якщо не маєте коштів на адвоката, йдіть у найближчий центр безоплатної юридичної допомоги. Вони працюють за ініціативи Міністерства юстиції. Якщо ваше майно вже вкрали, а документи переоформили, перш за все, напишіть заяву до поліції. Далі рушайте зі скаргою до міжрегіонального управління юстиції. Для Дніпра це Південно-Східне управління. Скарги розглядає колегія Мін'юсту. Вона засідає кілька разів на тиждень. Випадки з кричущими порушеннями прав потрапляють на стіл міністру. Він розглядає справи протягом одного дня і вже за добу ваше майно можуть повернути вам. На початку квітня міські чиновники вирішили попередити ситуацію та вирити 600 могил для тих, хто помре від коронавірусу. Могили викопали на 12 кладовищах Дніпра. За словами заступника міського голови Михайла Лисенка, зараз там уже ховають людей, які померли від коронавірусу. Запевняє, що піаром це не було, а на такий крок пішли за прикладом інших країн, адже постійно спілкуються з колегами з Італії та Іспанії. Там через високу смертність були проблеми з похованням померлих. Ніхто ці могили закапувати не збирається. Вони будуть, прошу прощення, використовуватися для захоронення наших жителів, наших горожан, незалежно від того, є коронавірус чи ні. В могилах в будь-якому випадку є потребність, хоча площі кладбищ вже обмежені. Суворий дніпровський благоустрій. Так прокоментувала директорка Національного історичного музею імені Яворницького серію світлин, що їх зробили біля садиби музею Дмитра Яворницького. Уламки старовинної цегли, перериті доріжки і сліди неохайних робіт. Схоже на руйнацію з втручанням людини, а не часу. Юлія Піщанська зауважила, про жодні роботи навколо музею садиби керівництво музею не повідомляли. Плану реконструкції, якщо це вона, не показували. Відомо, що фундамент просідає, і будь-які роботи поруч є небезпечними для музею. Станіслав Пивонос продовжить. Цегла історична, вона, як вам сказати, у нас не випускається в місті зараз. Давненько вже, років 100. А тріщини є, тріщина утворення є. Все бачите, як вона має якісь позначки. Буквочка L, буквочка FA. Ця цегла більше століття складала ганок пам'ятки архітектури – садиби Дмитра Яворницького. Її побудували ще у 1905 році, але через реконструкцію площі біля Соборної районної ради будівля починає розсипатися на друзки. Ремонтні роботи почалися тими вихідними. Будівельники благоустрою Дніпра зняли старий шар асфальтного покриття площі. Окрім неї, в плані робіт були тротуари. Серед них і той, що веде до садиби. Проте комунальники знесли не тільки зношений асфальт, а й пошкодили фундамент будівлі, зокрема ганку. Пішли вертикальні тріщини, розійшлася перемичка надвіконна і дійшло до карнізу. Відбувається замикання основи, яке викликає нерівномірне просідання. Садиба Яворницького у Державному реєстрі пам'яток національного значення. Це найвищий ступінь збереження. Будь-які ремонтні роботи мають бути узгоджені не лише на місцевому рівні, а й через Міністерство культури України. Також є певна зона, в межах якої можна проводити будівництво. Тут її немає взагалі. Вимощення зняли просто вздовж цегляного фундаменту пам'ятки. Керівництво музею про ремонт не повідомили. Це для мене така раптова несподіванка. І я можу сказати, що так, це прекрасно, що біля нас ремонтують асфальтове покриття, але, мабуть, треба було б все ж таки повідомити для того, щоб узгодити ці всі дії і не викликати потім експертів авральним методом, так, а зробити це до того і в нормальному режимі все виконати. Експерти, які приїхали оцінити негативний вплив робіт, кажуть, будівля і без того близька до аварійного стану. А пошкодження фундаменту запустило нову руйнацію. Поки що ми не знаємо, наскільки це критично. Зараз зайдемо всередину, подивимося, якщо ці тріщини наскрізні і ширину їх розкриття.
подивимося, куди вони далі йдуть. І будемо тоді приймати рішення. У прес-службі міської ради нам повідомили, що робітники лише змінюють асфальтне покриття. А щодо пошкодження сходів на ганок, перейматися не варто, адже вони, мовляв, не є історичною спадщиною, бо начебто побудовані в кінці 80-х, і їх потім відновлять. Так, ганок і справді був побудований пізніше, але не у 80-ті, а на початку 60-х. Проте і це не дає права проводити реконструкцію таким чином. В документах пам'ятки історії національного значення весь будинок разом з цим ганком, який зараз, занесено до паспорту. Тобто це вже не має значення, який, коли він був побудований пізніше чи раніше, в плані то весь будинок значиться. Співробітники музею чекатимуть висновків експерта і будуть писати листи до міської ради з вимогою відновити пошкоджені фундамент і ганок садиби. Дев'ятий канал слідкуватиме за розвитком подій. Станіслав Пивонос, Руслан Герасименко. Новини Дев'ятого каналу. Сьогодні будемо мати відповідь міських чиновників щодо робіт навколо музею садиби Яворницького, тож дочекайтеся наступного випуску новин. Він буде о 18-й годині і рухаємося далі. На дворі травень, а значить у розпалі сезон активності кліщів. Варто пам'ятати, що ці комахи переносять небезпечні інфекції. Цьогоріч в області вже лабораторно підтвердили 7 випадків бореліозу або хвороби Лайма. Медики рекомендують користуватися спеціальними захисними спреями, а тваринам одягати спеціальні нашийники. Для відпочинку в лісі готувати закритий світлий одяг, так легше помітити кліща до того, як він вчепиться у вашу шкіру. Якщо кліщ все ж таки встиг присмоктатися, можна обережно зняти його самостійно або звернутися до лікарів. Живу комаху ізолювати, наприклад, у банку чи пробірку і віддати на обстеження у лабораторний центр на вулиці Шмітта, 26. Кліщі в цьому році 30-40% інфіцировані бореліями, тобто заражені. З учетом того, що вони ще голодні, оскільки населення зараз не посещає парки, сквери, то опасність зростає. Нельзя считать, что если клещ заражен, то он обязательно заразит человека. Все будет зависеть от того, как человек будет действовать, насколько быстро он удалит этого клеща. Покращити бульвар Кучеревського у Дніпрі зібралися активісти і футбольні вболівальники. Учасники акції прибирають сміття і фарбують елементи бульвару в кольори футбольного клубу «Дніпро». Усі матеріали придбали за власний кошт. Активісти розповідають, неодноразово зверталися до міської влади, проте комунальники тільки зафарбовували рекламу наркотичних препаратів, а на відновлення бульвару цьогоріч коштів не передбачили. Павло живе поблизу бульвару Кучеревського. Розповідає, це місце для нього, як для футбольного фаната, знакове. Хлопець дивується, чому бульвар у центрі міста виглядає занедбано. Вирішив почати зі скарг до міської ради. Обращався з тим, що состояння бульвара Кучеревського жахливе. Вот стройка непонятная, мусор, реклама наркотиков. Но я как-то живу, не мог пройти мимо, но решил начать жаловаться. Но, к сожалению, очень много бумаг и везде динамик. Конкретный ответ, что на 20-й год денег из бюджета нет. Футбольні вболівальники зібралися, щоб самотужки облагородити на бульварі те, що їм під силу. Ми пофарбуємо, зачистимо перила, пофарбуємо перила, стіни, замалюємо рекламу наркотиків. Тобто, в принципі, зробимо його в кольорах футбольного клубу «Дніпро». А далі вже буде діло, справа за нашою владою. Зробити город краще, красивее, дабы люди смотрели и думали, вот дніпряне, вот молодцы. Главное, чтобы было ухожено, чисто и красиво. Привести все в порядок, восстановить тут забор, чтобы не было мусора, бомбы восстановить, фонари поставить, плитку поменять, чтобы это все было культурно, красиво и напоминало о Днепре. Ну это как визитная карточка, то есть это как ворота на Днепр-арену. Городские власти это должны делать, заниматься так, ну, своїми непосредственними обов'язковостями. Місцева жителька Марія розповідає, раніше любила прогулюватися бульваром. Сподівається, що в найближчому майбутньому цю місцину відновлять. До стройки було нормально, потім стройка ж почалась, потім кончилась, все, все забросили. Футбол рядом, а порядка нет. Так що
Це добре, що вони роблять. Учасники акції вже не вперше займаються поліпшенням бульвару Кучеревського. Проте сподіваються, що міська влада врешті зверне увагу та візьметься за благоустрій місцини. Владислав Яценко, Олександр Наумов. Новини 9 каналу. Скучили за морем, то я покажу вам трохи океану. Наші американські колеги повідомили дивовижну новину. На узбережжі Лагуна Біч у Каліфорнії побачили одночасно 1000 дельфінів. Як правило, ці тварини тримаються групами від 2 до 30 особин, а тут – 1000. Не знаю, чи їх справді рахували, але виглядає ця дельфінна родина дуже переконливо. Щойно одна із агенцій запустила одну з перших водних екскурсій, як групі туристів ось так пощастило. Суперзграя виринула з-під води на очах вражених людей. Вочевидь, дельфіни переслідували рибу, але ж усі ми чули про надзвичайний інтелект, який вони мають, і любов до людей. Тож давайте думати, що дельфіни у такий спосіб вирішили потішити екскурсантів, які засиділися на нудному карантині. На цю годину в мене все. О 18-й на інформаційне чергування заступить Олена Кальянова. Залишайтеся з 9-м каналом і надалі. До зустрічі і всього найкращого.